ви встановлюєте камери відеоспостереження в найбільш важливих і приватних місцях. Фахівці з кібербезпеки в усьому світі помітили масове зростання кількості кібератак на системи відеоспостереження. Камери відеоспостереження призначені для підвищення безпеки, відстежують події в режимі реального часу і допомагають у розслідуванні інцидентів, що вже відбулися. Але кожен пристрій з доступом до інтернету є дверима до вашої мережі. Якщо ваші камери безпеки зламані та використовуються зі зловмисними намірами, вони можуть надати хакерам відео та аудіо ваших найбільш чутливих та інтимних моментів. Вони можуть бути використані для комерційного та промислового шпигунства, збору інформації про заходи безпеки вашої організації та для багатьох інших шкідливих дій. Низький рівень кібербезпеки може легко призвести до експлуатації мережі або зловмисних дій проти сторонніх об'єктів. Ваша мережа може стати зброєю в руках хакерів. Коли йдеться про кібербезпеку, кінцевий користувач розраховує на захист з боку виробників, навіть якщо це не є їхньою основною сферою діяльності. Багато компонентів, що використовуються в системах відеоспостереження, мають невідоме походження. Зараз Конгрес США настільки занепокоєний, що прийняв закон про асигнування на національну оборону, або NDAA, що обмежує використання певних виробників на об'єктах державної власності США. Ця ситуація змусила дві провідні компанії Provision ASA та Checkpoint поєднати зусилля і представити революційне рішення для систем відеоспостереження з будованим захистом від кіберзагроз. Ви більше не повинні йти на компроміси в питаннях безпеки. Кіберзахист починається ще на етапі виробництва. Checkpoint Quantum IoT Protect постійно сканує вбудоване програмне забезпечення, щоб переконатися у відсутності будь-яких відомих вразливостей, включаючи сторонні компоненти та бібліотеки з відкритим кодом. Після введення системи в експлуатацію, Checkpoint NanoAgent забезпечує вбудований захист у реальному часі, який блокує будь-які спроби доступу до ваших пристроїв, запобігаючи будь-яким спробам змусити їх відхилитися від встановлених алгоритмів роботи. Два провідні бренди об'єднали зусилля для створення платформи відеоспостереження з реальним захистом кібербезпеки. Provision ASA та Checkpoint здійснили революцію у сфері кібербезпеки систем відеонагляду.